Катя Осадча відбила Горбунова у його дружини. У них різниця у віці 13 років і 12 сантиметрів у зрості. Але це не стало на заваді купідончикам. Осадча з Горбуновим знали один одного багато років. Разом працювали, а згодом закохалися. Юрій Горбунов до стосунків з Осадчою був у шлюбі з Людмилою понад 20 років. Подейкують, що саме Катя стала причиною їх розлучення, але свічкою їм не тримала. Тому наскільки це правда, не скажу. Осадча до Юри також сходила під вінець. У 2001 році вона одружилася з нардепом Олегом Поліщуком. А у 2002-му народила сина Іллю. Але кохання тривало, як то кажуть, не до гробу, бо уже у 2004-му пара розлучилася. Далі у Катерини були численні романи, проте телезірка тримала у секреті імена своїх чоловіків. А у 2017-му році уся Україна дізналася про її одруження з Юрою Горбуновим. А уже через декілька тижнів вона народила йому первістка – сина Івана. Зараз Горбунов та Осадча виховують уже двох спільних синів та вважаються однією з найміцніших пар українського шоу-бізнесу.